36-й день війни, 36 днів, як наша армія відважно виборює перемогу. Марафон «Єдині новини» триває. До 22-ї працюють команди ICTV та СТБ. Вітаю вас. Наші захисники тримають Маріуполь. Уже місяць у місті немає води, електроенергії, газу, зв'язку. Не завозять харчі та ліки. Знищено практично усі будівлі. І там залишається приблизно 100 тисяч мирних жителів. І наші морпіхи, нацгвардійці та бійці Азова, які відстоюють кожний метр української землі. Один із азовців, Калина, заступник командира полку, записав відеозвернення. Послухайте, що каже захисник. Якщо ворожа авіація скинула на якесь місто бомби, то помножте це на 100. Кількість випущених балістичних ракет помножте на 10. Додайте сюди сухопутну та корабельну артилерію, і ви отримаєте звичайний день оборонця Маріуполя. Оборонця, що навіть попри отримані поранення, знову йде у бій. Бо ми не маємо права не боротися. Ми віримо в те, що в боротьбі народ перетворюється на націю. А бути нацією – це об'єднатися єдиною метою. А наша мета – вистояти та виграти у цій війні. Ми впевнені, що операція деблокади Маріуполя увійде в історію як героїчний подвиг нашого народу. Та якщо вона не відбудеться, це війде в історію як велика ганьба. За минулу ніч Україна зафіксувала відведення від Києва 700 одиниць ворожої техніки. Про це розповіли в командуванні сухопутних військ. І зазначили, це може бути як передислокація, так і частковий відхід окупанта для атаки на Донбас. Про те, що загарбники формують підрозділи та готують наступ на сході України, говорять і у Генштабі. Для цього ворог уже перекидає частини війська і техніки з Білорусі до Росії залізничним транспортом. Також противник може вдарити ракетами по об'єктах оборонно-промислового комплексу та логістичній інфраструктурі України. Для ведення бойових дій Росія перекидає на територію України додаткові підрозділи. Утім, окремим військовим частинам ворога уже бракує резервів. За добу противник не полишив спроб узяти під контроль населені пункти на Донецькому напрямку, Попасно, Рубіжне та штурмувати Маріуполь. Усі атаки російської армії були відбиті. Навіть більше, 5 населених пунктів у Запорізькій області та 2 у Чернігівській були звільнені від окупантів. Ворог водночас гатив ракетами по Харкову та Чернігову. Чи можна це назвати відведенням військ? Ну, я в цьому не впевнений. Але як мінімум, це якесь перегрупування. Але, можливо, вони дійсно відходять. Але це не дає нам жодного шансу розслабитись. Ми маємо бути в тонусі. Ми маємо всі працювати. І кожен має виконувати свою роботу. Як тільки ми відженемо в москальському Мразоту від нашого міста, повноцінна життєдіяльність нашого міста відновиться дуже швидко, в цьому я вас запевняю. Двоє людей загинули внаслідок рашистського бомбардування на Дніпропетровщині. Вранці окупанти поцілили в одну з військових частин. Там знищений склад з паливно-мастильними матеріалами та пошкоджено одну з будівель. Було виявлено 2 особи без ознак життя та ще 5 осіб з значними травмами, яких госпіталізовано до лікарні. Також на місці зараз пожежа, яку рятувальники наші приборкують. Російські військові обстріляли Донеччину фосфорними снарядами. Про це повідомив голова військово-цивільної адміністрації. Цієї ночі проти населення Мар'їнки, Красногорівки, Новомихайлівки та Очеретянської громади ворог запустив заборонену міжнародними договорами зброю. Уже є 15 поранених, серед них 4 дітей. Тим часом кількість жертв удару Росії по Миколаївській ОДА зросла до 20. Нагадаю, туди 2 дні тому одразу після початку робочого дня ворог випустив ракету. Завали досі розбирають. І вже завтра, 1 квітня, Міжнародний комітет Червоного Хреста готується організувати гуманітарний коридор для евакуації населення з Маріуполя до Запоріжжя. Цю інформацію підтвердили в прес-службі організації. Там зазначають, що їхні команди прямо зараз їдуть із предметами першої необхідності та медикаментами, аби бути готовими до безпечного виходу мирних жителів із блокадного міста. У Червоному Хресті зазначають, евакуації проведуть, якщо усі сторони погодяться з точними умовами, включаючи маршрут, час, початку та тривалість. Раніше під час щоденного звернення міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук заявила, Червоний Хрест отримав підтвердження від російської сторони про відкриття доступу до гуманітарної колони у Маріуполі з транзитом через Бердянськ. До Маріуполя Україна уже відправила 45 евакуаційних автобусів.
28 автобусів мають уже зараз отримати дозвіл на проїзд через російський блокпост у місті Василівка. Також 17 автобусів вже виїхали з міста Запоріжжя. Ми будемо робити все можливе, щоб автобуси сьогодні заїхали в Маріуполь і забрали людей, які ще не змогли вибратись з міста. Також, за словами Ворещук, на сьогодні було погоджено 2 гуманітарні коридори для доставки гумдопомоги, евакуації людей із Мелітополя та проїзду колони людей на власному транспорті із міста Енергодар до Запоріжжя. Їхню автівку обстріляли під Гостомелем. З-поміж 6 пасажирів вдалося вижити лише 3 – Лесі та 2 діткам. У неї вогнепальне поранення кисті руки. У 10-місячної Кіри – 3 осколки у ніжці. За кілька годин до того чоловік посадив Лесю та донечку в авто з друзями у Демидові, що на Київщині, аби вони врятувалися. Сам лишився допомагати з евакуацією місцевих. Ірина Засланець – далі. Ну що вона вам зробила плохого? Ну, от этот вот ребенок. Його донечці Кірі 10 місяців. Нині дитя, як ні в чому не бувало, бавиться в манежі лікарні у Львові. За 100 кілометрів від дому. Кіра з Демидова, містечка під Києвом. Звідти до Львова вона привезла 3 осколки у ніжці. Наші дочки, ще осколки в ногах, ну, в ножки, 3 осколочка. Лесі, мамі дівчинки поцілили в руку. Куля розтрощила кисть. 1 палець жінка втратила, але це, каже, дрібниці в порівнянні з тим, що вони пережили під Гостомелем. Автівку, в якій з друзями тікали від війни, розстріляли росіяни. А я пам'ятаю, що так оглушила, типу звук такий, і все. І потім, як петарди почали так з усіх сторон так от стріляти по машині. Ми були на зв'язі і почався крик. Аделіна, Сережина жена, яка погибла, сказала: "Сережа, я тебе люблю, по нам стріляють". Я побачила, що водитель і жена отак опущені в голову. Потім смотрю, що Аделіна теж в голову, ну, так опустила. Я потрясла Аделіну, вона була на все знання. Далі, пригадує Леся, вона відкрила двері і на ходу вистрибнула з автівки, пораненою рукою схопивши доньку та 3-річного сина щойно загиблої подруги. Відкриваю двері, виталкую того мальчика і сама з Кіра в плед, тому що всі речі, там камізочки, всі наші документи, всі речі, все там залишилось. Понятно, що ми там вдарились. Скривавлених на трасі їх підібрала проїжджа автівка. Ніч вони переховувалися в підвалі у чужих людей. Потім рятувальники доправили Лесю в лікарню Бородянки, де жінці надали першу допомогу. І аж за 12 днів, діставшись до Львова, її нарешті прооперували. В подальшому планується остеопластика з можливою пластикою сухожилки в розвинці. Нам треба буде дивитися по факту того, що буде виходити. Будемо робити все для того, щоб ця кисть функціонувала. А от Кіру, на щастя, оперувати не треба. Лікарі кажуть, уламки в нозі їй не загрожують. Відтак діставати метал не потрібно. Ми сконтактувалися так само з відомим лондонським хірургом, який займається саме воєнно-польовою хірургією. Відправили йому, надіслали дані обстеження, фотографії так само цих ран. І він так само підтвердив нашу думку, що немає потреби зараз їх діставати, аж організм сам має їх побороти. Поки дружина лікує руку, донечку бавить тато. Артем знайшов їх уже у Львові. Каже, увесь цей час молив Бога, щоб зберіг його рідних. І дякує усім тим, хто їм допомагав. Всім, хто допомагав, велике спасіба. Зберігли мою сім'ю. Ірина Заславець, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Україні необхідна зброя, аби подолати тиранію. Володимир Зеленський виступив перед парламентом Нідерландів. У своїй промові він попросив підтримки для України, зокрема і військової. Крім того, закликав міжнародні юридичні структури на території королівства простежити, аби кожен рашист поніс відповідальність за свої злочини. Президент України також закликав посилити санкції та згорнути торгівлю з країною-агресоркою, щоб не фінансувати військову машину убивств. Тиранія повинна програти, тиранія завжди повинна програвати. А щоб це сталося, свобода має отримати усю необхідну зброю для перемоги, для захисту. Нам конче потрібна така зброя, з якою можна зробити безпечним наше небо, з якою можна деблокувати наші українські міста, де Росія влаштовує штучний голод. Нам потрібна така зброя, яка дозволить вигнати окупантів з нашої землі. Літаки, танки, протиповітряні насамс і протитанкові спайк, снаряди, ракети.
Черевички для Олафа Шольца. У Німеччині під час акції проти російської агресії українка передала канцлеру взуття 6-річної Тетянки, яка загинула у Маріуполі. Захід відбувся в Берліні поблизу офісу, у якому збирається уряд країни. До будівлі вийшли близько сотні людей з під синьо-жовтими прапорами. В одній з учасниць і були з собою взуття маленької жертви путінської війни. Організатори акції разом із черевичками передали Шольцеві листа, у якому написали, що кеди нові, оскільки їхня власниця навіть не встигла їх узути. Та закликали канцлера Німеччини згорнути торгівлю з Росією. Найбільший виробник мікросхем у Росії «Мікрон» потрапив під американські санкції. Вони працювали на армію окупанта, і це не єдиний потужний удар по економіці Росії за сьогодні. Сполучені Штати Америки планують наймасштабнішу в історії розпаковку стратегічних запасів нафти. У Білому домі повідомили, що впродовж півроку вони виділятимуть з резерву по мільйону барелів нафти на добу. Так вирішили після консультацій із союзниками та партнерами в усьому світі. Очікують, що інші країни приєднаються до цієї ініціативи, щоб отримати ще більше нафти. Роблять це для зменшення ціни на пальне та зниження залежності світу від російської сировини. Щойно Вашингтон оголосив про свої наміри, ціна на нафту впала більше, ніж на $5 за барель. Австралія відмовляється від російських нафти і газу. Крім того, впроваджує 35-відсоткове мито на усі російські товари. Про це у своєму телеграм-каналі написав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, це ще один аргумент на користь нафтового ембарго, яке обвалить російську економіку. Нагадаю, Австралія уже заборонила продаж Росії глинозему та алюмінієві руди. Це обмежить виробництво алюмінію, найважливішого компоненту для виготовлення зброї та боєприпасів. І ще кілька місяців тому їхні склади були переповнені кисневими концентраторами, а телефони розривалися від дзвінків хворих на ковід пацієнтів. Та уже 36 днів до Одеського благодійного фонду корпорація «Монстрів» звозять гуманітарну допомогу і аптечки з медикаментами для Збройних сил України. Гроші збирають доброчинці та небайдужі. У волонтерів побували і наші кореспонденти. Тут у нас часть медицини і зона памперсів. Ось так нині виглядає офіс благодійного фонду корпорація «Монстрів». Кімнати, в яких ще донедавна зберігали кисневі концентратори для хворих на коронавірус, заповнені ліками, харчами та засобами першої необхідності для вимушених переселенців та військових. Телефони не замовкають у нас всіх на даний момент. Дзвонять всі, починаючи від наших постійних підопічних фонду, це багатодітні і старики. Це наша основна група допомоги. Але також ми зараз допомагаємо медикаментами нашим ЗСУ. За місяць, за офіційними даними, військової адміністрації Одеса прийняла понад 150 тисяч вимушених переселенців. У фонді усім нужденним готові допомогти з харчами. За продуктами у черзі стоїть пані Лілія. Жінка з Чернігова. Розповідає, через постійні обстріли люди цілодобово сидять у підвалах. Навіть за гуманітарною допомогою нині виходити лячно. 16 березня рашисти розстріляли людей, які стояли у черзі за хлібом. Тоді загинуло 13 людей. Місто на межі гуманітарної катастрофи. Всі, хто залишився в місті, вони живуть в підвалах, самоліти літають, все бомбиться. Ну, страшно. Город повністю розрушений. Уже дві тижні, навіть більше, ніж дві тижні, в місті немає отоплення, світу, води. Волонтери фонду також закуповують медикаменти, набори для надання першої медичної допомоги, зокрема кровоспинні засоби, та віддають нашим армійцям. Тактическая медицина в первую очередь и общая медицина, потому что ребята на сегодняшний день находятся уже в казармах, находятся в полях, находятся на передовой. Это все живые люди. От их успехов зависит наша жизнь, существование нашей страны. Поэтому ну, для нас в приоритете помощь армии. Анастасия Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ, «Єдині новини». У Києві створили комендатуру. Установа опікуватиметься питаннями правопорядку, контролюватиме дотримання комендантської години та встановлюватиме спецрежим світломаскування. Окрім того, координуватиме роботу блокпостів, дії виконавчої влади, військових і правоохоронців. Очолив комендатуру начальник Центрального управління військової служби правопорядку на Київщині Віктор Плахтій.
Залишайтеся з нами. Ми ретельно перевіряємо усю інформацію та протидіємо російській пропаганді. Правда за Україною. Віримо, що до перемоги ще трішки. Молимося, вболіваємо за наших найкращих військових. Далі Вадим Карп'як.